Титул «Міст незламність» виборола у всеукраїнському онлайн-конкурсі «Міст особлива мама України» кропивничанка Тетяна Бойко-Русин. Вона – єдина бабуся серед учасниць. Усього в конкурсі участь узяли 77 жінок з усієї країни, які виховують дітей із інвалідністю. Я задоволена, що прийняла участь. Я познайомилась з багатьма мамами України і не тільки. Він дав мені можливість спілкування. Я зрозуміла, що ми такі не одні. В моральному плані я десь повірила в себе і в те, що можна все здолати. Конкурс складався з 6 етапів. Учасниці мали розповісти про себе і родину, продемонструвати різні образи, таланти, а також приготувати українську страву. Оцінювали уміння за фотографіями. Вареники в нас були з картоплею і з печінкою. Ми ліпили їх разом з Максимом. Владька в нас спав. Було фотопроцесу приготування і також гарна подача. От ми викладали на листі салату і презентували наше блюдо. Жінка пишається здобутим званням. Каже, воно повністю їй відповідає. Адже на долю Тетяни припало чимало випробувань. Проблеми зі здоров'ям, перипетії в особистому. А ще боротьба спочатку за життя доньки і її двох новонароджених синів, а тепер і за їхнє здоров'я. Наша родина складається з моєї мами Валентини, прабабусі, онуків, я, моя донька Тетяна і чоловічий комітет нашої сім'ї – це наші хлопчики, зайчики. 2,5 роки ми боремося за їхнє життя. Хлопчики народилися передчасно. Обом діагностували гідроцефалію головного мозку, спастичний тетрапарез, проблеми з суглобами, низький гемоглобін та слабі сердечка. Всього було. І сльози, і зневіра, і все. У нас були моменти, коли ми стидались навіть на вулиці гуляти, бо деякі сусіди дивились, чи в них немає рожок, і які вони, знаєте. І коли ми збирали кошти, деякі люди рахували, що ми купуємо в магазині. Да, це вибивало із себе і зневірило. А знаєте, на іншій часті вісів були люди, які нам дуже багато допомагали. Нині хлопчикам 2,5 роки. Їм призначили першу групу інвалідності. Малі дещо відстають у розвитку, але рідні постійно займаються з ними. Спокійний, він любить телевізор, він дозовано любить увагу, любить, але він дозволяє себе любити, коли він хоче і коли він дозволяє. Максим у нас любвіобільний, він компанійський, йому потрібно на ручки, спілкування. Тетяна каже, лікарі прогнозували, що онуки не проживуть і року. Коли ми приїхали на перевірку через 1,5 місяці, наш лікар лікуючий нами захоплювався, питав, що ви робили, які ви молодці, патентуйте метод, що ви робили. Ми казали, що ми їх просто дуже любили, дуже любимо, займаємося, стараємось відноситися, як до по деяких навіть характерах їхніх, стараємось як до здорових дітей. Дякую за допомогу і підтримує в усьому Тетяну її донька. Мама вона щира, добра, вона завжди намагається всім допомогти, ніколи не треба буде ні від кого, щоб їй за це щось віддавали. Вона дуже любить хлопчиків, вони для неї самі-самі рідні. Родина, не дивлячись на все пережите, радіє навіть найменшому досягненню малюків і вірить у краще. Ми не шкодуємо, не жаліємось. Ми віримо в краще і я знаю, що це буде. Можливо, наші там хлопці не будуть там, я не знаю, футболістами, але вони будуть бігати, сидіти, вчитися в школі і дуже розумними. І будуть прекрасними людьми. І саме головне – хорошими людьми. Наталка Маринець, Сергій Баранюк. Телевізійні новини СІБІН.